коштовностей України стартує виставка сучасного ювеліра Станіслава Дрокіна. Святославе, привіт! Розкажи, наскільки там все сяє чи ні? Привіт тобі, Женю. Я хочу сказати, ми от з оператором пройшлися буквально цим залом 9-м, де сьогодні розпочинається виставка Станіслава Дрокіна, і очі просто розбігаються. Шкода, але ми, бачите, вимушені зараз стояти біля оцього стенду, і це головна прикраса цього автора, тому що стіни у музеї такі товсті, що просто не пропускають сигнал. Але ви все ж зможете побачити от частинку цих всіх ювелірних виробів, які представили сьогодні у 9-му залі. До речі, потрапити до музею саме сьогодні у вівторок можна абсолютно безкоштовно. Це така акція щомісяця відбувається. І я хочу кілька слів сказати, що, власне, з нагоди 50-річчя від дня знаходження пекторалі, власне, вирішили і запросити оцього відомого українського ювеліра. Він, власне, і член Національної спілки художників України, дизайнерів України, і, власне, брав багато разів участь у міжнародних різних змаганнях у США, Швейцарії, Італії та інших. І нам вдалося трохи поспілкуватися з кураторкою виставки пані Іриною, яка от розповіла нам про унікальність експонатів цього автора, які сьогодні представлені у 9-му залі. Давайте трохи послухаємо. Кожен твір щось цікаве розповідає, особлива філософія завдяки тому, що він дуже гарно розбирається в каменях. Ну от, якщо говорити про метал, бо ювелірне мистецтво – це метал і камені, то він експериментатор з металом. От зверніть увагу на каблучку «Гніздо». Вона в 2020 році перемогла в Сполучених Штатах Америки на конкурсі Соулабела. Ми її взяли як візитівку, така синьо-жовта каблучка «Гніздо». І хочу вам показати дві каблучки, які перемогли в Мілані, в Італії, в 2018 році на конкурсі, який проходив в рамках виставки «Артістар Джевел». Це ось каблучка «Карменер», погляньте, як схоже на виноград, тут камінь вставка, і дві ріки. Оці дві каблучки створені в техніці, унікальній техніці гібридного лиття. Від першої особи. Пані Ірино, доброго вам ранку. Доброго ранку вам, доброго ранку Україні. Чим зараз актуальна виставка сучасного ювелірного мистецтва в Музеї історичних коштовностей України для суспільства? Так, ви знаєте, це дуже важливе питання актуальності. Навіщо в Музеї історичних коштовностей України показувати сучасні прикраси? Ну, можливо, хтось має думку, що це взагалі не потрібно. Ну, думаю, більшість слухачів скажуть, це ж красиво. І це так, милування красою – це те, на що в багатьох не вистачає зараз часу. Але без краси життя втрачає насиченість, стає тьмяним, невиразним. Але насправді, думаю, я вас здивую, якщо скажу, що актуальність не лише в милуванні. Ви знаєте, виставки в музеї сприяють розвитку суспільства, от такі подібні виставки. Як саме? Ну, зараз я не маю часу розповідати про концепцію музею культурного хабу, скажу лише, що сучасний музей – це культурна установа для розвитку суспільства. І от дослідження соціологів свідчать про те, що в країнах з розвиненою демократією великий відсоток творчих людей. Цінності творчості або самовираження для них головні. Щоб створити успішну Україну, заклади культури мають цілеспрямовано показувати такі приклади творчості. Ви ж знаєте, люди схильні наслідувати. От бачимо постійно корупціонерів, і людина може подумати, та чому б мені самі не взяти хабаря, да? Бачимо якісь такі там селебріті, да, от постійно в тусовках. І люди думають, що так має виглядати щастя. А якщо ж показувати талановитих творців, певна частина людей повірить у себе, в свою здатність щось створювати. От Станіслав Дрокін визнаний у світі майстер, ювелір, художник. І в англомовних виданнях його називають «genius», геніальний ювелір. Але багато з нас про нього чули. Напевно, що ні. Моє переконання взагалі, що медіапростір в Україні має працювати на те, щоб приклади творчих особистостей, ті, які мають ідеї, доводять їх до результату, мають постійно бути на слуху в українців заради нашої держави.
Тому саме ми про це і говоримо сьогодні. Отже, якщо трошки більше про художника, як давно він зацікавився ювелірною справою і як давно він працює у цьому напрямку? Ну, знаєте, давно він після 8 класу школи, це було в 83-му році, пішов працювати на завод «Радіодеталь», це в Харкові. Взагалі тут слід сказати, що Станіслав Дрокін харків'янин. Він живе, працює в Харкові. В Харківській державній академії дизайну і мистецтв він навчався. Пізніше він навчався як гемолог. Ну, гемолог – це фахівець з коштовних, напівкоштовних каменів, тобто ще така в нього є освіта. Ну і взагалі він дуже багато брав участь у виставках завжди. От з 99-го року в нього вже перша перемога успішна. Він дуже такий наполегливий, і багато у нього перемог. І от те, що я говорила, що він у світі відомий, так це завдяки участі у міжнародних конкурсах, виставках. Чому варто подивитися його роботи? Чому необхідно піти і просто так нібито долучитись до його, напевно, витонченості, почуття його світу через ювелірні прикраси? Ой, ну ви знаєте, про це я можу говорити безкінечно. Чому варто подивитися роботи Станіслава? Ну, варто подивитися, бо це ковток свіжого повітря, я б так сказала. Наше, розбавити життя фарбами, да, це в першу чергу. З точки зору металу він експериментатор. От він на конкурсі в Мілані представив техніку, унікальну техніку гібридного лиття. А подібна техніка Ганга Джамна існувала в давній Індії, він її якби заново відкрив в сучасному ювелірному мистецтві, застосував. І от лиття металу в метал дає дивовижні ефекти. Дві ріки жовте золото поєднано з міддю. Тобто от це дуже цікаві такі знахідки художника, і ось це варто подивитися. Варто подивитися тим всім, хто любить камені коштовні. Там діаманти, білі, кольорові. От в каблучці Галактика, там фіолетові діаманти, сапфіри, блакитні, кольорові, різні види опалів, гранатів. От, наприклад, бувають зелені гранати, цаворити, це теж у нас є, буде на виставці представлено. Ну, ви знаєте, на ці твори можна просто таку своєрідну медитацію проводити і от прислухатися, знаєте, от про що ця прикраса, про що вони розповідають. Ну, от, і щоб надихнутися на творчість, звісно. Я не сумніваюся, що це філігранна дійсно робота. Що найскладніше для автора, от коли він працює із дорогоцінними металами і коштовним камінням? Найскладніше, ви знаєте, Станіслав говорить, що все, що складності, які виникають от в процесі творчості, вони лише викликають у нього зацікавленість і от бажання знайти рішення. От це не складно. А найскладніше стає те, що відволікає творчого процесу. Це такі рутинні питання, які теж потрібно вирішувати. Що таке творча ДНК? І яке відношення вони мають до мене? В моєму житті творча ДНК – це оточуючий світ мене. Яскравий оточуючий світ, який я запам'ятав ще з дитинства, і який продовжується і зараз, і у всьому. А ще, якщо точніше, це ви. Поспілкування з вами – це моє життя. І воно впливає на мої твори, на мою творчість, на моє прагнення щось довести до вас. Краще за мене кажуть мої твори. Це мої діточки. Вони самому старшому 21 рок, як я здесь представлений. Самому маленькому десь півмісяця. І я хотів би, щоб вони вам більше розповіли, чим я це можу зробити. Дуже дякую. Сьогодні до нас голосно звертаються дивовижні прикраси Станіслава Дрокіна. А про що вони нам розповідають? Взагалі, про що наша виставка? Моя мета як куратора розказати кілька слов саме про змісти, які несуть ці прекрасні ювелірні твори. Перш за все, вони нам розповідають про важливість
рідної домівки, про важливість гнізда. І каблучка Нест, гніздо, ось яка зараз, бачите, стала візитівкою нашої виставки. Ці прикраси розповідають про те, як сучасний художник розмірковує про Всесвіт. Кілька прикрас присвячені саме цій темі. Про це, наприклад, у нас каблучка Галактика з прекрасними аметистами, фіолетовими діамантами. Про це каблучка Місяць і Сонце. Для передачі художнього образу художник використовує суматранський бурштин, який може виглядати і як сонце жовтого кольору, а при певному освітленні як місяць з блакитним відтінком. Про це ювелірний твір таємниці Всесвіту. В ньому семантичні глибини використання коштовних каменів. Художник бере молдавіт. Це камінь, який виник під час зіткнення метеориту з поверхнею землі. Далі він бере діаманти, які глибоко в надрах землі, і золото. Астрофізики кажуть, що золото – це ровесник сонця, адже золото виникло під час вибуху зірки попереднього покоління. І ось неосяжні простори, неосяжні часи в одному ювелірному творі. Давайте з космосу спустимося в глибини морські. Морська фієрія. Ця каблучка має гранати, ограновані так, як це було, ну скажімо так, модно в Радянському Союзі, в 20 столітті. Ці гранати утворюють форму зірки. Да, зірка червона – символ радянської держави. Але ось в образі морської зірки приходить ера Водолія. І оця морська зірка начебто затягає в блакитну безодню пам'ять про ті часи. Блакитна безодня. Є у нас і такий ювелірний твір. Для передачі художнього образу ювелір використовує топаз London Blue. Це найбільш цікавий такий магнетичний, насичений колір має цей топаз. Ну, я скажу, що на нашій виставці Станіслав Дрокін розкривається не лише як талановитий художник-ювелір, а як прекрасний гемолог. Він має гемологічну освіту. І от оце розуміння, відчуття навіть коштовних каменів дозволяє вкласти особливу філософію. От, наприклад, каблучка – внутрішній світ. Для передачі художнього образу використано камінь, який називається Петерсіт. Коли його в Намібії вперше знайшли, то місцеві жителі назвали його камінь бурі, бо зображення, яке, коли його відполірувати, дуже схоже на якийсь шторм, бурю. Що це значить? Що наш внутрішній світ – це зовсім неспокійне місце, бо там горить творчий вогонь. Він примушує нас шукати і знаходити. І пошуки, і знахідки Станіслава дуже високо оцінені на міжнародній арені. Ми маємо щастя представити каблучку переможець конкурсу Соул Лабела в Сполучених Штатах Америки 2020 року. Це вже згадана каблучка Гніздо. Ми маємо щастя представити два ювелірні твори, дві річки і карменери, які в Мілані у 2018 році на конкурсі в рамках виставки Artistar Gel теж були творами-переможцями. Отже, я щиро вітаю Станіслава з відкриттям персональної виставки в Музеї історичних коштовностей України. У нього одна із каблучок називається «Прометей». То я бажаю йому і надалі нести в світ оцей свій вогонь своєї творчості. Дякую.